Watch out, Liam. Пригоди Олівера. Хто не посида Тейлор? Похід у крамницю меблів був нудним. Ми купимо нові матраци для всієї родини, і ніхто на них не стрибатиме. Дозвольте показати вам нові зручні моделі з пружинами. Ось тут. Суперпружинна модель! Чудова! Можливо, це була невдала ідея. Hey, man. Привіт, друже. Спробуй. Це дуже круто. Хто б він не був, хоробрості йому не позичати. Я Тейлор. Тейлор настирний. Ти теж прийшов з батьками купляти матраци? Та ні, друже. Я б ніколи не пішов на люди зі своїми батьками. Так, я теж. Це ж весело, правда? Так! Дивно. Цей хлопчик наче з неба звалився. І він любив робити усе те, що і я. І не тільки у мріях. Олі, ми йдемо. Не хвилюйся. Якщо тобі тут було весело, то вдома ми теж розважимося. Вдома? Звідки Тейлор знає, де я живу? Що ж, мабуть, він один з тих дивних дітей. Найбільше я приймався гулею на голові. Аж раптом я знову побачив Тейлора. Мабуть, він пішов за нами разом з посильними. Ходи. А що ти? Тихо. Ми покатаємося. Пригнися. Один, два, три. Кидай! До справи! Я не знав, що це було вдалою ідеєю. Тобі що, страшно? Це зачепило. Я не хотів, аби Тейлор вважав мене боягузом. Тейлор сказав, що це настільки весело, що можна створювати таємний клуб. Стрибунів на матрацах. Перше правило стрибунів на ліжку – не говорити про стрибки на ліжку. Друге правило – ніколи не говорити про стрибки на ліжку. А тепер у мене справи. Я знав, що не можна стрибати на ліжку. Але це ж був секрет. І якщо я нікому не скажу, то ніхто не знатиме. І я не матиму проблем. Так? Стрибати на ліжко одному було не так весело. Тому я пішов шукати Тейлора. Ідеш у клуб? Клуб. У який клуб? Так, наче ти не знаєш. Ходімо, Біно. Схоже, наш таємний клуб уже не був таємним. Якщо усі цим займаються, то рано чи пізно батьки про це дізнаються і звинуватять у всьому мене. Я мусив знайти Тейлора. Усе йде за планом, сер. Тут усі збожеволіли, чи що? Моя голова розколювалася. Хіба не чудово? Що сталося з нашим таємним клубом? Ти щойно порушив перше і друге правило. Це був тільки початок.
Тепер це проект «Безлад у домі». Стрибати на ліжку було весело, але робити розгардіяж – це могло обернутися такими проблемами, які складно уявити. Принеси мені чоботи. Миттю, сер. Це веселіше, ніж стрибати на ліжку, от побачиш. You'll see. Дивися, друже, візьми стейки і поклади замість них чоботи. Правда весело? Здавалося, що це весело. Покласти старі чоботи туди, де мають бути стейки. Оце молодець. Здавалося, що після кожного нашого проступку Тейлор кудись зникав. Оскільки ситуація виходила з-під контролю, а я не міг ясно думати через головний біль, то я вирішив перевірити записи домашніх камер безпеки, які встановив Zoomirax. Я ніде не бачив Тейлора. Прокрутимо назад. Згідно цих записів, Тейлор не існував. Ти шпигуєш за мною? Ти не існуєш. Ти плід моєї уяви, причиненою гулею. Звісно, я існую. Я ж тут, чи не так? Ні, ти просто мій поганий бік. Доведи. Я мусив позбутися гулі на голові. Вона змушувала мене діяти безвідповідально. Що з цим зробити, босе? Так, це допоможе. Ми можемо насмітити у домі і стрибати на ліжках, коли захочемо. Завжди і навіки. Я більше ніколи не стрибатиму на ліжко. Ніколи, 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 ніколи. Більше не стрибай, бачиш, що сталося? Просто гулька, так, Олі? Що ж, стрибати на ліжку було спочатку весело, але від гулі на голові у мене поїхав дах на деякий час. Наступного разу я одягну шалом. Хорхе Зилла. Оце так засада. Батьки влаштували вечірку тільки для дорослих. Як я мав спати, коли люди в моєму домі веселяться? Хорхе зголоднів, але ми мали лежати у ліжку. Я знав, що у вітальні є багато їжі, але це була огидна їжа для дорослих. Хорхе сказав, що йому байдуже, і запропонував показати мені своє перетворення. Хорхе любив сир. Я знав, що він попрямує за сиром. Та оскільки це була вечірка для дорослих, батьки виставили тільки огидний синій і зелений сир, від якого смерділо, як від міх. Та Хорхе не приймався. Йому усе смакувало. Ой, ні-ні. Схоже, сир із пліснявою негативно вплинув на організм Хорхе. Мені потрібен силач на допомогу. Трогу! Нічого про це не кажи. Оце так силач боягуз. Він мав мені допомогти, але... О, ні. Хорхе подумав, що трох – це дівчина. Мабуть, від сиру в нього помутнішав зір. Я гадки не мав, куди пішов Хорхе. Але я мусив його знайти. Можете собі уявити, що може зробити ігуана-велетень? Промінь Zoomirax-а для прискорення стане мені в нагоді. Я
сподівався, що біжу достатньо швидко, аби наздогнати Хорхе. Поки нічого не сталося. А цей куди поспішає? Це ж мені треба зловити Хорхе. Що ж, можна мене і підвести. Хорхе, мабуть, дуже голодний. А у цих забігайлівках ніколи не знайдеться достатньо їжі для нього. Хвилинку, я знаю, куди він побіг. Ти бачив, як тут пробігала Івана Велет? Так, це моя Івана, і вона голодна. Я думаю, що вона побігла на фабрику картоплі фрі в іншому кінці міста. Дякую, що сказав. Я Текс Макс, власник зоопарку Максо Тастік. Він стане чудовим надбанням. Так, чудовим. Прилабить мені багато туристів. Ви не можете замкнути його, він мій друг. І з ним мій інший друг. Вибач, партнере, я маю ловити ящику. Можеш провідувати його безкоштовно. For free! Настав час горіти моїй гумі. Я мав не тільки врятувати Трога від Хорхе, але й Хорхе від Текса Макса. Це буде непросте завдання. Хоч би я не запізнився. О, Хорхе, ти завжди думаєш про шлунок. О, ні! Текс Макс готує свіжу порцію картоплі фрі та поливає її улюбленим соусом Хорхе з сиром кедр. Давай, друже, уперед. Ще кілька кроків, і ти застрягнеш у сирові, як свиня у болоті. Хорхе потрапить у пастку, яку придумав Текс. Я знав, що не зможу його відволіти. Особливо, коли пахне розплавленим сиром. Розплавлений сир? Це може допомогти. Але слід правильно розрахувати час. Ходи! Ходи! Чекай! Чекай! Зараз! Оце так! Я зіпсував декому плани гайковим ключем. Хорхе! Хорхе! Я сказав Хорхе, що йому не слід розгулювати містом, бо він завдав багато збитків своїми слідами, не кажучи вже про непомірний апетит. Але я хотів повести дівчину на вечерю. Це Трог! У тебе немає дівчини! Я тобі не вірю. Ходи, Люба. Нам час іти. Я мав повернути Хорхе у нормальний розмір, поки він не нашкодив ще більше. Термозбіжна обгортка. Те, що треба. Можна позичити ласа, партнере. Привіт, Велетні! Так, треба краще розбиратися у жінках. Хорхе повернувся у звичайний розмір. І за ним більше не ганятиметься божевільні власники з зоопарку. Принести ще-небудь? Можливо. Трохи сиру. Будь ласка. Можна мені сиру? Ану, в ліжку, юначе. Це ж треба. Я врятував Хорхе від власника зоопарку, Трога від закоханого Хорхе і ціле місто від погрому. Мене можуть пригостити, бодай, шматочком сиру. Будь ласка. Кіцкі і клач. Це був день народження дідуся. І ми усі зібралися, аби подивитися фільми про нього у молодості.
Дивися, у мене було волосся. Я сам приготував торт, дідусю. І він був чудовим. І чого усі так зволікали з його подачею? Усім відомо, що найкраще на дні народження – це торт. Правда, весело. Залишилося ще 3 години. У дідуся була крута машина, але мені було цікаво, що сталося з тортом. Подивіться на мене. Я здогадався, що з тортом щось сталося, і дідусь просто тягне час. Я більше не міг чекати. Схоже, настав час для Кіцькі і Клатча, чудових копів під прикриттям, які знайдуть зниклий торт. Їдемо до доків, Клатче. Треба з Диким поговорити. Я подумав, що наш давній друг Ігі Гуано знав щось у цій справі. Привіт, Ігі! Невже тут не можна поспати? Я запитав у Ігі, чи він чув про зниклий торт. Можливо. А ви чули про горішка Мандо? Так, друже, говори, а не плюй. Ми його знайдемо. Їдьмо, Клатче. Горішок Мандо був багатим і впливовим власником кіосків з пончиками. Цікаво, як він причетний до цього всього. Не гарячкуй, Клатче. Я ніколи не гарячкую. Торт дідуся! То ось як Мандо розбагатів. Він краде торти і продає їх у своїй крамниці. Та мені потрібні були докази. Чого вам? Ти любиш пекти? Так, і що? Я теж. Це шоколадний чи ванільний торт? Шоколадний. Неправильна відповідь. Це торт з ананасом і папайєю. Улюблений торт дідуся. Тебе заарештовано. Одягни на нього наручники. Ви ж копи. Так. Вам вхід заборонено. І почалася гонитва. Це буде нелегко. О, ні, це копи. Ми теж копи. Зупинися. Я сказав іншим офіцерам, що ми були під прикриттям, а через них втратили підозрюваного. Мандо зник. Нам нічого не залишалося, окрім як доповісти про це шефу. Ми були в біді. Шеф сказав, якщо ми не впіймаємо Мандо, то він позбавить нас значків. Відчепіться, або я полю твою дівчину глазур'ю. Мандо викрав дівчину Клатча. Мандаринко. Тепер ми повинні його знайти. Я знав, що ви приїдете. Як? У вашій машині треба замінити глушник. Ти виведеш нас на Мандо? Так, але це буде дорого. Інформація не буває дешевою. А ви ж вмієте плавати. Я сподівався, що нас не з'їдять риби. Я мав рацію. Мандо крав торти з усього міста. І я змиваюся. Тут буде пекельно гаряче. Привіт! Я сказав Клатчу не хвилюватися. На нашому боці був елемент несподіванки. Принаймні, я так думав. Ви думали, що піймаєте Мандо? Тепер Мандо піймав вас. Мандаринко, я прийшов врятувати тебе. Дякую, що прийшов. Спочатку доставка, потім ви.
Схоже, мені треба виграти собі дорогу. Смажений пончик з кокосом. Гідота! Можливо, мене виручать пацюки? Смажений пончик з кокосом? Наш улюблений. Ням-ням-ням-ням-ням. А хочете ще? Смачного, хлопці! На щастя, пацюки не перебірливі. Коли я покрию тебе цементом лазур'ю, ти ніколи не виберешся. Давай її! Тепер тут спека. Я тану! Подбавши про Манда, ми мали вибратися з цієї халепи. Ну, без проблем, друже. Ігі сказав, що коли його мама пекла торт, він завжди вилизував миску. Тому в нього було багато практики. І великий шлунок. Що, упіймали злодія, але шеф був незадоволений безладом, який ми влаштували. Якби він знав, як ми намучилися зі справою про торт. Олі дуже старався з цим тортом. Уяви собі. Я не тільки постарався зробити торт, але й врятував його від крадіжки. Ти чудовий кухар і детектив. Звідки ти знав, що я люблю папайю і ананас? Як більшості великих детективів, мені допомогла інтуїція.